Вітаю вас на часі «Кооперація». Ми продовжуємо акумулювати ідеї людей, небайдужих до долі невеличких громад. Сьогодні такою людиною є Василь Міракін. Здравствуйте. А у передачі сьогодні йтиметься про таке. Соціально відповідальний бізнес плюс кооператив. Городина і квіти помножені на любов. Василю, знаю, що справа чи одна зі справ, яка приносить вам дохід, пов'язана із фруктами. Розкажіть, будь ласка, про свій бізнес більше. Справді, я десь вже 8 років імпортую фрукти на Україну. З багатьох країн світу, тобто маю досить такий великий досвід, де спілкуюся з різними формами господарств, з різними аграріями у світі взагалі. Василь Міракін – засновник фірм-імпортерів, фермер, член правління першого національного аграрного кооперативу. Член Ради громадського об'єднання «Нова економічна політика». Тобто десь більше 20 країн світу, звідки ми привозили наші різноманітні фрукти, які є на нашому сьогоднішньому ринку. Що хочеться розповісти ще про свій бізнес? Те, що, скажімо, у нас було таке попередження десь 2007-2008 році, коли була перша девальвація валюти. І зараз ми маємо друге таке попередження, але ми спочатку зрозуміли, що фактично ця криза – це є надзвичайно великий стимул для розвитку нашого бізнесу в майбутньому далі. Чому? Тому що якщо умовного чи 40 євроцентів коштували там персики в Греції на сьогоднішній день, їх привозити на Україну стає досить дорого. Тому краще задуматись про те, що все ж таки знайти місця на Україні, де в нас можна вирощувати той же саме персик. Тобто, а в нас є такі місця, на які, якщо взяти у нас на Хмельниччині, то у нас є свій унікальний клімат, наприклад, в Новоушицькому районі. Так? Також там можна розглядати такі засадження таких культур. І тому це мене якби наштовхнуло на таку думку, і ми взяли своєю командою, ми взяли, підготували таку роботу, як назвали її імпортозаміщення, так саме ефективний розвиток малого та середнього бізнесу. Що ми зробили? Ми просто взяли фактично на офіційну статистику митної бази, вся продукція, яка до нас імпортується, і ми просто подивилися, що ми можемо імпортозамістити. Тобто, і ми вибрали дуже велику кількість позицій, це вийшло більше 300 мільярдів доларів, ми фактично в рік можемо імпортозамістити продукцію, яка на сьогоднішній день є. Значить, і це нас наштовхнуло на наш розвиток, як рухатись далі. Тому що ми зрозуміли, що наш сьогоднішній бізнес, він фактично став майже недохідний, а деякі місяці навіть збитковий, і ми запустили наступні програми. Тобто на сьогоднішній день я в Дерижнянському районі пробую експериментально, люди зі мною там погоджуються, спілкуються з людьми, виробляємо мотель, як формувати бізнес. Значить, як ми бачимо його розвивати, і дуже таким вагомим поштовхом для нас став, це став перший національний кооператив, тому що в мене теж були ідеї свого роду сформувати щось наподобі кооперативів. І ми будемо спеціалізуватися там на вирощуванні самих різноманітних наших овочевих та фруктових культур. Що саме? Я думаю, глядачам буде дуже цікаво знати, які з раніше імпортованих фруктів тепер стануть українського походження. Ну, в першу чергу, скажімо, я скажу те, що ми зараз досліджували, те, що ми можемо зараз говорити, де просто є надзвичайні мегаприбутки, і просто, на жаль, люди цього не розуміють. Якщо взяти що саме, то, наприклад, на сьогоднішній день це є високоросла черниця, називають продукцію. Дехто її там називає там лохина, там і ще інші назви є. Але ця культура, наприклад, на сьогоднішній день її вартість в збуті, тобто у нас на Україні є фактично одне з єдиних господарств у Рівненському районі, яке його вже виростило у промислових масштабах. Вони продають більше 200 гривень за кілограм. І вони цю культуру експортують. Тобто, я вже можу сказати, що це є надзвичайно висока ціна, і це надзвичайно висока перспективна культура вирощувати у нас на Хмельниччині. Для цієї культури всього-навсього потрібно це, щоб були кислі ґрунти. У нас такі кислі ґрунти є, тобто це є Шепетівський район, і навіть на тій же самій Дерижнянщині, де є ліси, ми також знайшли клаптики кислих ґрунтів, де ми будемо вирощувати. І я просто запропонував яку модель. Тобто я зараз в селі Теперівка, тобто ми робимо господарство. Тобто ми зараз підготували почву землі, ми зараз обробляємо вже ґрунти, і весною ми проведемо там засадження. Ми провели там капельний полив, ми відремонтували скважину. Відремонтували скважину, тобто для села. Тобто люди, коли захочуть вирощувати, вони собі зможуть брати безкоштовно цю воду. І в чому, якби, виходить, сам момент кооперативності тут буде побудований. Тому що
для повноцінного функціонального господарства потрібно засаджень мати на 20 гектарів. Але в нас там є землі, ну десь там порядка 5 гектарів. Тобто останніх 15 гектарів я планую, щоб просадили в себе люди. І ми через там протягом, це не є швидкий проект, він десь буде протягом 4-5-6 років розвиватися. І ця культура буде вже вирощуватися і в людей. Тобто люди самостійно себе зможуть збирати. В нас на господарстві дивиться, як за нею правильно доглядати, придбати необхідні добрива. І таким чином ми побудуємо таку кооперацію, яка буде спеціалізуватися дане село на вирощування, наприклад, цієї ягоди. Ви вже зустрічалися з цими людьми, так? Так, так? Як взагалі люди в тих регіонах реагують на такі пропозиції? Знаєте, ті люди, які десь, скажімо там, молоді, реагують однозначно за підтримку, так? Вони готові підтримати, готові з нами працювати, не бачать. Люди старшого віку, які і бізнес їхній був так, ну так, не бізнес можна це назвати, а їхній сімейний бюджет складався з продажу молока на молокозаводи, то вони, звичайно, реагують, ну, ми розуміємо, що в них є страх. Ну, тобто щось поміняти. Вони розуміють, що якщо вони зараз не будуть займатися тим, чим не займаються, у них може не бути того куска хліба, який був. Тому я вважаю, що їм просто треба на реальному прикладі показати, дати відчути цей момент, що це можна справді заробляти, і вони будуть це вірити. Тобто можу сказати таким чином, що молодь підтримує, а старше покоління, старше населення, вони десь відносяться з острахом. Ну, в цілому, ми, звичайно, що, щоб це було з людьми погоджено і було у людей розуміння, то я залучаю до цього і голову адміністрації Дережнянської, тобто він також мене підтримує в тому, що ми будемо розвивати українське село. І ми робимо схід села, вислуховуємо думку всіх людей. Звичайно, це деколи буває дуже емоційно, але в цілому, коли є більшість за, ми тоді приступаємо до якихось дій. Ви згадали про такі розбіжності у поглядах між старшим поколінням і молодим. А ми були на Полонщині, і ми познайомилися із родиною, де от повне взаєморозуміння. Вони займаються огородництвом. Якщо ви затятий городник, то ви знайомі з цією родиною. Якщо ні, пропоную усім разом познайомитися. І почнемо ми це знайомство із голови сім'ї – це Володимир Білоус. Ну, я знаю, як воно. Це, звісно, ще зарані, бо ми пізніше копали, але вже побачимо тундрівську картоплю. Володимир Іванович демонструє урожай картоплі, привезеної із тундри товаришем. Посадив, каже, із цікавості. Чоловік не завжди був городником. Раніше з дружиною вчителювали. За овочі взялись, як не вистачало зарплат, аби поставити на ноги трійку дітей. Почали із ранньої капусти та картоплі. Потім додали сортових культур. На даний період у нас є десь висаджено 68 сортів картоплі селекції, і зарубіжної, і нашої, таких перспективних сортів. 48 сортів маємо перцю свого, 373 сорти маємо томатів, колекційних сортів. Люди нас знають по всій Україні, пишуть, висилаємо їх. Такою капусту уже з початку червня радують і сусідів, які за качаном другим забігають, і в район на базар возять. Капустка покушененька, бачите, теж ядів вона не бачила. Поволі городництво стало родинною справою. У пікові періоди, коли треба максимум рук, старший син мчить навіть із столиці. Молодші діти і уже навіть онуки дружно беруться до роботи. Ніхто в нас не виляє. Маємо двоє внуків, які теж знають, як, можливо, і краще за будь-яку дорослу людину, як правильно посадити ту перчину, як правильно посадити цю ну, іншу рослину, там, як посадити квітку. Все вони знають, коли її треба підляти, коли її підживити, що прищіпнути, що відщіпнути. Все вони вже на свої 9 років, все вони вже знають. Невдачі бувають тільки, коли трапляється неякісне насіння. Здебільшого ж врожаї радують. Тяжка праця селянська, як казав. Тяжка, нема що казати. Якщо біля неї робити, то треба віддавати душу, туди вкладати, то воно тобі буде віддавати сторицею. Ну, а до душі треба ще час, сили. Я вам скажу, ви не повірите, це треба, лягаємо, навіть смішно, лягаємо десь в 11, в 12 ночі і встаємо, вже в півп'ятому ми вже на ногах. Боже, а де ж сили берете? Теж на городі? А воно дає, вертається сторицею. Природа і матінку не обманеш. Якщо ти до неї з любов'ю, вона до тебе з любов'ю.
Тим, хто у наш складний час опинився у скруті, чоловік радить їхати у село, мовляв, земля прогодує. Починати радить із вирощування розсади та ранньої капусти і картоплі, як вони колись. У Прислучі не лише білоуси навчились заробляти на присадибних ділянках. Люди у нас в селі теж не ледачі, як то казав. Всі стараються. Хтось вирощує цибулю, хтось вирощує часник, хтось вирощує ранню таку продукцію, картоплю, там, капусту. Є багато в нас. Працелюбство нашим людям споконвік не займати, каже успішний городник. На цьому й тримається село. Про підтримку держави уже й думати забули. Нічого в нас в державі для таких людей. Я вам скажу, що чесно, що немає. Наприклад, я б собі зараз міг би розширити це все. Але мені треба взяти за щось цю техніку, взяти, наприклад, це все. Зараз візьми кредит, це зашморг на шию, навіть і геть готова, милом змащено. Василю, чи готовий бізнес якимось чином послабити, чи, можливо, навіть зняти у той зашморг, про який говорить городник? Ну, скажу, що хочеться спочатку підкреслити такого позитивного, так що добре, що люди доходять до того і вірять в те, що справді земля може нас прогодувати. Тому що, якщо привести такий приклад глобальний, так, то ми розуміємо, що кількість населення на планеті зростає, а кількість ефективного продукту, не говорячи вже про органічного продукту, є надзвичайно великим дефіцитом у світі. І тому українців це є, скажімо, в тому наша феноменальність, що ми зможемо і ми будемо самою багатою країною колись в світі за рахунок того, що ми зможемо планету прогодовувати. Якщо говорити, скажімо, як виглядає типовий там аграрій, так що приклад такий коротенький проведу, наприклад, в Японії, так, то в Японії людина, яка має там гектар, два або максимум три гектара, це там мега-супер аграрій, там мільйонер місцевого значення. То в нас, скажімо, майже фактично кожен селянин має можливість таку мати частину землі. Тепер щодо яким чином і як має допомогти, хто має допомогти людям. Насправді, я хочу що сказати, що зараз економічна ситуація, да, ми жаліємося на владу, що десь вони чогось там не роблять, але економічна ситуація в країні є саме сприятлива на сьогоднішній день для розвитку сільського господарства. Чому? Тому що я приводив вже сьогодні приклад, це з тим, що дуже висока валюта, і на сьогоднішній день нам не варто очікувати того, що нас повинні приймати в Євросоюз, знімати митні ставки на продукти харчування, сільськогосподарські продукти. Наоборот, коли вони високі, це її стимулює і дає нам можливість помилятися, експериментувати, і при цьому всьому зберігається висока вартість на продукт. Єдине, що хотілося б, звичайно, від влади, це на спеціальну техніку, яку ми не виробляємо, так, це на обладнання, там, можливо, холодильне обладнання, там, на добрива, щоб тут не було цих митних таких ставок, аби нас це ще більше простимулювало розвиватися. Але на сьогоднішній день, скажімо, громадською організацією нової економічної політики, що і наштовхнуло мене на подальший розвиток, і, скажімо, десь мене наблизило до аграрії. А ваше підприємство входить, так, в нову економічну політику громадську? Так, наше підприємство входить в нову економічну політику, і де ми, скажімо, бачимо, що чого ми навчилися. Ми провели ряд зустрічей з різного рівня людьми, тобто з економістами, з юристами, з аграріями, з різними роду експертами. І де ми фактично перше, що ми зробили, ми здобули знання. Ми здобули знання і ми здобули розуміння, в якому напрямку взагалі варто рухати і розвивати область. Тому що завдання нової економічної політики – це є розвиток ефективної економіки області і того в цілому. І ми зрозуміли, що все рівно пріоритетом є, це є аграрний сектор. Але аграрний сектор на сьогоднішній день має трошки переродитися в нас. Тобто в нас є зараз великі корпорації, крім цих великих корпорацій повинні зародитися малі господарства, тобто високотехнологічні господарства і ті господарства, які вимагають великого вкладення ручної роботи. Ну, тобто, для прикладу, якщо ми клубніку збираємо в ручному, скажімо, режимі, то ми її тоді зможемо експортувати. Тобто і наші люди, які їдуть до Польщі, наприклад, збирати клубніку, я абсолютно цього не бачу доцільності, якщо ми можемо в себе засадити, себе зібрати. І нікому нікуди не треба буде їхати. Тому це є, приклад, там форм малих і високотехнологічних господарств. І повернусь до того, що я казав. Наприклад, ягідні культури, такі як чорниці,
Це теж є культура, яка вимагає дуже великого ресурсу людей. Тобто потрібно 350 людей на 20 гектар, які будуть збирати цю чорницю протягом місяця часу. Ось, щоб якби масштаб об'єму зрозуміти. І денна норма збору людини – це там повинно бути 50 кілограм. Ну, наші українці показують, що вони можуть і 100 кілограм в день збирати. І на сьогоднішній день вартість збору там кілограма складає приблизно десь 3-4 гривні. Ну, тобто, і ми можемо порахувати, скільки у нас людина заробить. Тобто, в будь-якому випадку людина може стільки заробити, що вона буде мати там середньомісячний дохід на цілий рік порядка 2-2,5 тисячі гривень. Ну, якщо прорахувати повністю економічну складову в цьому напрямку. А от якщо в першому національному аграрному кооперативі поєднуються такі успішні підприємства, як ваші, і, наприклад, такі присадибні ділянки чи підприємства, які ми щойно бачили, як у пана Володимира Білоуса, от яку користь від такого об'єднання отримують отакі от люди? Бо чоловік згадував, що в селі він не один такий, а багато людей займаються таким підприємництвом. От що хочу сказати про перший аграрний кооператив. Значить, тут є акумуляція, тобто, що нам потрібно? Нам потрібно знання, досвід, розум, тобто, і нам потрібна сила людей, тобто, сам масштабність. І коли це все об'єднати, ми зможемо досягнути тих результатів, про які я говорю, розвитку нашої країни і те, що ми повинні все ж таки стати країною успіху і прикладом для остальних інших європейських країн навіть. То цей кооператив на сьогоднішній день нам вже вдалося об'єднати людей, тобто саме успішних і ефективних бізнесменів, які на сьогоднішній день, вроді би, вони є крупними корпораціями, тобто це є Сворог, це є Перлина Поділля, це Старокостянтинівський цукор, також я туди вхожу. І саме головне, що ці компанії, вони не борються зараз за свій шматок землі, щоб людям недорого платити за кусочок паю. А вони, наоборот, кажуть, що ви можете і забрати свій пай. Якщо ви готові вже вирощувати, вирощуйте щось самі. А якщо ви не готові, то ми вам готові допомогти вас навчити. Тобто, першу мету, яку ми будемо робити першим національним кооперативом, тобто, це треба людей навчити. Ну, тобто, щоб люди мали розуміння, як вирощувати, що вирощувати. Друге, це дуже важливий момент, це треба, повинен бути ефективний менеджмент. Це треба допомогти людям ефективно збути дану продукцію. З цим зараз дуже багато проблем. І в основному люди називають серед проблем це відсутність ринків збуту, щоб, ну, і відсутність вигідних цін для них, в першу чергу. В чому виходить складність? Тобто людина, яка має невелике господарство в селі, вона виростила на своєму клаптику, умовно говорячи, фасолю. І зрозуміло, що вона її на експорт не відправить. Вона виростила 2 тонни фасолі. В неї не вийде на експорт віддати. І вона виходить з цією фасолею, викидає його на внутрішній ринок. На внутрішній ринок у неї нікому не потрібно. Тут дивляться перекупщики, спекулянти, що вигідно можна дешево купити і дорого продати. Тому саме кооператив людей від цієї проблеми захистить. Перше, ми будуємо менеджмент збуту, ну, тобто для людей. Ми відслідковуємо і маємо партнерів, де ми взаємодіємо з іншими європейськими країнами. Так як, наприклад, я кажу, що у мене є контракти по поставках сюди продукції, так само я їм розсилаю зараз від нас пропозиції, ми робимо моніторинг взагалі світового ринку по даних культурах. Тобто, і я забезпечу людей збутом. Ну, тобто, я буду орієнтувати, що на цей рік в нас є контракт, ми можемо таку-то кількість даної культури виростити. І тепер, щоб була для селянина ефективна ціна, повертаюся до другого питання. Кооператив абсолютно буде прозоро продавати продукцію, люди будуть бачити, по якому контракту. Вплоть до того, що якщо це буде валютний контракт, то селянину буде віддаватися по курсу валюти на той день, кошти будуть повертатися, тобто вони будуть зав'язані до валюти. Якщо це контракт внутрішнього ринку, значить він буде гривневий. Тобто і люди будуть бачити, по якій ціні. І люди мають право голосу і право впливу. Ми хочемо туди збувати чи ми не хочемо туди збувати. От що дає кооператив. Тобто, якщо в нас не буде більшості голосів, ми рішення самостійно не зможемо прийняти. І ми за це не боремося. Ми боремося за те, щоб людям показати прозорість продажу, показати, що можна це продати по високій ціні і так далі. Тому що на сьогоднішній день люди вже по селах, де є дві стадії. Частина сіл вже є абсолютна готовність, так як ми тільки що побачили в сюжеті, до вирощування культур, але не розуміння збуту ринку. Як покаже світова практика, то в нас все рівно одні люди вирощують, а другі продають. Тобто, у нас немає такого, що той, хто вирощує, той ефективно і продає. Тобто, все рівно хтось має організувати менеджмент. І ми, як досвідчені компанії, тобто, ми повинні організувати менеджмент збуту і навчання наших людей. І прозору, ефективну продаж з прозорою ціною.
Маємо ще один сюжет з того ж села. І це така спадковість поколінь, тому що син молодший того чоловіка, про якого щойно йшлося, він захопився вирощуванням квітів. І оскільки це людина вже молодшого покоління, він по-своєму і менеджмент уже свій налагоджує. От хочу, щоб ви також подивилися і проаналізували, можливо, щось порадили і підказали. Розкішні фуксії та сульфінії, барвисті петунії, бегонії, герань – усе це лише дещиця від розмаїття, яке панувало тут на перетині весни з літом. Свою закоханість у квіти перетворити на бізнес у родині Білоус зважились 3 роки тому. Треба займатися тією працею, яка тобі подобається, яка тобі приносить задоволення. І так вирішили займатися іменно квіткою вирощувати. Несподівана для хлопця справа, погоджується водночас затятий мисливець і рибалка Олександр. Та серцю не накажеш, прикипів до квітки. З січня, як починається висівання і пророщування, ночей не досипає. По черзі з батьком кочегарить, щоб температура у теплиці цілодобово була рівно 18 градусів. Я порою зайду сюди з ними, побалакаю з ними, вночі дам їм силу, там, мислю, енергію закладу, щоб вони там росли, розвивалися краще. Зайду на другий ніч, дивлюсь, вони вже підросли, знаєш, все нормально, все дієво, чую все працює. Добре. Да, да. Це іменно тому, що рослину треба любити, поважати і цінити, тоді вона буде віддавати тобі. Особливий зв'язок між людиною, її працею та природою діти у родині Білоус всотали з маличку. Батьки з самого малого так... З такого возрасту привчили нас, нас є трьох, це старша сестра і найстарший брат. Привчили нас до праці, любити землю, поважати землю, цінувати її, тому що земля спокон віків була, як на ній правильно працювати, то є кормілиця наша. Сашкова наречена Карина, як і будь-яка дівчина із села, свого часу рвалась у місто. Зупинило спільне захоплення. Я за освітою взагалі художник, то я свої картини малюю не на холсті на даний час, а тут є така велика майстерня, де можна робити різні композиції. Також люди звертаються, щоб допомогти їм в оформленні якихось там кафе чи їхніх участків. Ну, я себе теж тут реалізувала не тільки у висадці і вже вирощуванні, а й ще в своїй професії. І не в місті, а в селі, і це мене радує. Я дихаю свіжим повітрям, їм здорову їжу. Родина Білоус – це уже бренд. Добре відомий не лише у Прислочі, а й далеко за межами Полонського району. Бережуть його і зміцнюють добре ім'я з року в рік усі гуртом. Родина у нас трошки така є велика, тут іменно в селі багато родичів, так. Поки вистачає. Поки ми так всі сюди дружно, як бджілки, збіглися, полили, все там розсадили і поки вистачає, ну, порою там можуть сусіди гукаємо, так як там. Крепкий завал, багато дуже праці, роботи, то ми так гукаємо когось, ну, щоб допомагали. Ви вже відчуваєте, що теплиця з квітами це прибуткова справа? Ну, так, це секрет. Про такі речі ніхто не говорить. Але на даний момент я своє так подальше життя бачу в тому, щоб розвивати цю структуру, да, іменно цей бізнес. Тому що я вважаю, що є прибутково. І краще працювати в себе вдома, бути тут на своїй землі, в себе ж господарем, да, ніж там їздити на когось там і проче, на заробітки, і все це. Лучше тут зробити село, піднімати, зробити її, щоб воно було красиве, і привлікати сюди молодь і всіх людей, щоб не казати село там, от колишнє ще ти там село, ні, всі в город. Зараз розумні люди, наоборот, всі вертаються в село. Ну, на таких людей, мені здається, роблять ставку в першому національному аграрному кооперативі. Так? Ну, справді, що от приємно, людина абсолютно позитивна чим, тому що він любить ту справу, якою він займається. І це передається, я впевнений, що навіть в його урожайності вирощування його квітів. І тому, якщо сказати перший національний кооператив, ми, звичайно, готові і ми хочемо, щоб такі люди до нас приходили. І саме головне, що в нього словах прозвучало, він не боїться абсолютно ніякої конкуренції. Він не веде закритої форми свого господарства, щоб ніхто його не розсекретив. А він каже молоді, що треба повертатися в село, нехай люди приходять. Я більш ніж впевнений, що він готовий буде показувати, давати приклад. Тому що він розуміє, що чим більше сіл зможе займатися квітами, чим не масштабніше цей бізнес там розвине, то до них буде вся Україна їхати, буде знати, що саме квіти треба купляти там. І буде квітучою, насправді, наша Україна. Так.
Із нашого з вами спілкування у мене вже змалювалася така формула успішного кооперативу. Це об'єднання звичайних, але активних, ініціативних людей, селян, потім долучення бізнесу, громадських організацій. Так, так. Чи я ще упустила когось і, звичайно, нам, ми не можемо працювати без ефективної влади. Але я хочу сказати, що нас це все рівно буде не зупиняти, навіть якщо не буде ефективна влада. Тому що активні люди повинні ставати частинкою влади. Ну, тобто, і вони повинні змінювати самі те, що їм потрібно і необхідно в їхніх регіонах. І тому, що у нас буде відбуватися зараз період децентралізації влади, зміщення повноважень на місця і навіть формування громад, то до цього треба відноситись з розумінням, тому що в будь-якому випадку це краще, тому що якісь повноваження в більшості перейдуть до нас на місцях. І ті люди, які хочуть діяти, вони повинні бути і влади активними, і в себе в господарстві вони повинні бути активними. Звичайно, що як влада нас швидше підтримає, те, що я казав на сьогодні, що якщо б вони подивилися, де можна простимулювати, тому що ми тут можемо говорити про кожен бізнес, аналізувати, де потрібен стимул влади. Наприклад, якщо у нас сьогодні є дефіцит надзвичайно великий там тепла, тобто газу, яке ми експортували з Росії, нам для цього потрібно там використовувати там біопаливо, тобто, наприклад, ту ж саму щепу, нам треба дробарки, то як ми можемо сьогодні платити ще мито за ввезення дробарок, якщо на Україні їх виробляється в дефіциті або виробляються ще не зовсім якісні. Отут моменти повинна влада переглянути. І тоді ми просто такі труднощі, як дефіцит газу, ми швидше його подолаємо. Ну, звичайно, я вже відхилився якби трошки від аграрного сектору, але хочу насправді сказати, що навіть в аграрному секторі є культури, які імпортозаміщують газ. Тобто це є там міскантус, це є енергетична верба і так далі. Тому я чому хотів цей приклад показати, що навіть газ в аграрному секторі можна також замістити і допомогти, скажімо, щоб ефективно розвивались наші міста. Василю, хотіла б звернутися до вас як до бізнесмена. От чи вважаєте ви ваш бізнес соціально відповідальним? Якщо взяти перший етап свого бізнесу, коли я формувався як імпортер, то я не можу сказати, що це є соціальний проект. Так, це є більш такий проект там класичний, також для хмельничан, що ми поїхали, купили, приїхали, продали, заробили. Але я просто усвідомлюю, що треба брати відповідальність за долю країни на себе також, в тому числі, і цей приклад показувати людям. І тому ми сформували просто зараз проекти і в цьому році, при всіх економічних складностях. Тобто ми запускаємо, як резюме підведемо того, що ми проговорили, ми запускаємо господарства, які будуть там взірцеві, де можна буде навчити людей по вирощуванню ягідних культур, тобто в селі Теперівка. Ми зараз переробляємо щепу і показуємо, що навіть людям можна очистити паї, які зараз просто заросли і стоять, перебити на щепу і людям добре допомогти соціальну мету якусь дати їм, що на ті паї, які заросли, не зможуть завтра там вирощувати якусь ягідну культуру, а в них немає там чим очистити дані чи рекультивувати дані свої земельні участки. То ми зараз просто взяли цей ряд соціальних напрямків. І також ми в цьому році почали будівництво тепличного господарства. І я надіюсь, таку маю ще велику надію, що я в формі тепличних господарств також зможу допомогти людям вирощувати і в селах, побудувати їм правильні форми тепличного господарства, щоб вони розуміли. Тому що теплиці – це насправді дуже все з одної сторони просто, а з другої сторони складно. Якщо брати там складно-технологічні теплиці, там є свої складності. Але якщо ми беремо просто плівку і її натягуємо на декілька дерев'яних кілків, то ми міняємо мікроклімат ґрунту і ми можемо прискорювати вирощування енних якихось культур. І для прикладу, коли ми в період паски привозимо там, умовно говорячи, зелені капусту чи там зелені зелень, будь-яка, яка йде до столу, вона їде десь за кордоном, то стоїть питання, чому ми не можемо натягнути плівку і це вирощити. Тому таким прикладом також ми хочемо на наступний рік показати приклад і запустити програми ще по тепличних господарствах. НЕП десь сформував таку команду іменно цих соціальних відповідальних людей. У нас з району, ну, фактично були, ну, я скажу так, 90% аграріїв, бізнесменів з усіх районів до нас приїжджали на зустріч. І воно десь слугувало таким відсівом. Так? Тобто, хто відчуває соціальну відповідальність, той залишився в організації. Хто не відчуває соціальну відповідальність або до цього ще не дозрів, він пішов. Ну, тобто, пішов, але я думаю, що вони повернуться, тому що вони будуть розуміти, що саме об'єднання, саме кооператив, саме такі організації з соціального напрямку, соціальною метою, вони просто зможуть розвивати область і від цього виграють виключно всі. Я вам дякую, Василю, за розмову. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Побачимось уже за тиждень. Щасти вам!